Українці масово співпрацюють з росіянами і допомагають ФСБшникам. Новина може вбити. Цей фейк мало не зруйнував мою родину. Росіяни нам не вороги. І він ставить лайк. Публіка хаває. Російське ФСБ розповсюджує пропаганду. Українці, не розуміючи, що ця пропаганда, підтримують якісь тези, які їм здаються правильними, але насправді шкодять нашій державі. Іван Букініст і автор популярного акаунту у Тіктоці, який популяризує раритетні українські книги. Одного дня він натрапив на підозрілу сторінку, начебто українського військового. Ось акаунт ФСБшника, який вже має 19 тисяч підписників, а його відео набирають мільйони. Він викрадав відео в наших військових, він підбирав відео по темі і вдало підписував дезінформацію на конкретні відео українською мовою. Він закидував, що в ЗСУ погано годують. Він навіть був виклав відео, де переробляють кістки, якісь хрящі, курячі ножки, і казав, що ось дивіться, мені брат прислав. Це от таким ЗСУ годують, пельмені роблять для ЗСУ. Розказував, о, російський сухпайок дуже смачний. Інформаційно-психологічні операції на фоні ведення активних військових дій займають десь приблизно 70%. Пам'ятаєте, такий був двіж, називався «Синій кіт»? Це все була розробка ФСБ з однією метою – спровокувати певну кількість паніки і дитячих самогубств для прийняття законопроекту про керований інтернет в Росії. Пані Мізуліна його внесла. Спочатку зачистимо Україну від нациків і бандерівців, а потім перейдемо до зачистки і Гугла, і Вікіпедії. Це була підготовка до широкомасштабного вторгнення в Україну. Керування інформаційним потоком. Наступна теза про великі втрати в Бахмуті. Для них це було дуже важливо. Ця інформаційна атака розрахована на рідних, які потім телефонують своїм на передову і таким чином розказують, що все, всі наші відступили. Що ви там робите? Вас кинули просто. Якщо ви бачите, що регулярно з послідовністю викладається інформація, яка шкодить нашим Збройним силам, от такий ресурс вже є підозрілим і на нього заходити не варто. Ось у цьому відео він розказує, що Азов – це фашисти, нацисти, і він пише коментарі, де він буде з ними воювати і битися. Також небезпека полягала в тому, що люди, коли не мали доступу до зв'язку з своїми рідними, які знаходяться в Бахмуті, почали писати прізвище своїх військових. Вони ж думають, що це український військовий, чи ви не знаєте, що з ним? А він випитувався, скажіть позивний, скажіть, яка бригада. І він таким чином збирав інформацію. До початку війни в Україні існувало 4 центри ІПСО в складі сил спеціальних операцій. Це офіційна відкрита інформація. Знаєте, скільки в Росії було? Близько 250. У них окремо центри ІПСО були, які працювали по окремим регіонам Криму, по окремим областям України, по окремим містам України, які вивчали суспільну поведінку, суспільну психологію цих регіонів. 100% це ФСБшна група. Він мені написав в приватні повідомлення. Перше повідомлення, яке написав ФСБшник, це я не ФСБшник. На мене велика кількість ботів прийшла. Це люди, які цілодобово цим займаються. Їми мають займатися такими фейкарями в військовий час, як дезінформацію населення. Відповідна служба, зокрема Служба безпеки України та кіберполіція. Є така програма «Мрія», куди ви можете надіслати посилання про там підозрілий ресурс, на який ви зайшли, і там будуть перевіряти цю інформацію. Чи траплялося вам викривати ворожі фейки? Поділіться власним досвідом у коментарях. Люди були дуже здивовані, багато хто шокований, бо повірили цьому. І в коментарях якраз писали мені, жах, я також повірила, і чоловіку на передову відправила, питала, чи дійсно правда. Під час війни критичне мислення якось через всі ці проблеми інколи вимикається, і ти починаєш сприймати інформацію трошки по-іншому. І це сталося і з моїм там хорошим знайомим, і з моєю родиною. Микита – колишній гравець запорізької команди КВК. Одного дня він пережив хвилю хейту від друзів і фанатів. У соцмережах поширилася новина, нібито український комік перейшов на бік ворога та намагався виїхати до Росії. Я прокинувся зранку від повідомлення свого друга, ти що, аху? Я відкриваю його повідомлення і бачу, що в російському якомусь паршивому телеграм-пабліку виставили дуже схожого тіпа на мене. Вам відказано в об'їзді на територію Запорізької області Російської Федерації.
Вспомнил о родине, когда обрисовалась перспектива мобилизации ВСУ и решил пропетлять, переехав на новые российские территории. Хлопець на відео був настільки схожим, що у фейк повірила навіть рідня. Через кілька годин мені вже пише мама: «Нікіта, ти де знаходишся? Чому ти нам там? Ти де? Ти що, сєпар?» То я мамі теж саме розповідаю, що це не я, подивіться відео зі звуком. Недолугі фейкарі забули вирізати початок відео, де у героя ролика зовсім інше прізвище і ім'я. Там на перших 3 секундах вже, ну, типу, зрозуміло, що це, на щастя, не я. Дерменко Кирил Владимирович. Якщо б повірила родина в цей фейк, то, мабуть, мама написала б відказну від свого сина, а в мене б майже не лишилося б друзів. Вони створюють десятки фейків. Неможливо десятки фейків розкрити. Їм не потрібно, щоб хтось повірив їхній фейк. Їм потрібно, щоб розмити правду. Бюджет російської пропаганди щорічно Росія виділяла близько 36 мільярдів доларів на ведення активної пропагандистської роботи. Це все на фоні колосального досвіду КДБ, ФСБ і Третього Рейху, оскільки архіви всі ННРБ переїхали до Москви свого часу. А ця організація, напевно, найкрутіше вивчала пропаганду за всю історію людства. Ми повинні були звикнути до цього під час повномасштабного вторгнення і за ці 8 років, і за ці там 20 років, коли Рашка нас ними качала. Але як відрізнити інформаційний вкид від правди? Є правило 3. Якщо ви отримали будь-яку інформацію, бажаєте її перевірити, маєте ще 3 ресурси підтвердження цієї інформації. Якщо вам з 3 джерел скажуть, що ця інформація правдива, тоді вона дійсно є правдивою. І бажано, щоб кожен із цих ресурсів був авторитетним. Сьогодні на валі фейків протистоять українські кібервійська. Вони не лише нейтралізують ворожі ботоферми, але й допомагають ЗСУ наближати нашу перемогу. В постійному режимі добувають необхідну для нас інформацію про стан військ, військове забезпечення, озброєння, його переміщення тощо. І трансформатори доволі часто гарять на Російській Федерації, оскільки наші кіберфахівці зміли проникнути в систему і виводить їх дистанційно зі строю. Багато хлопців та дівчат, які працювали в приватному секторі, за власним бажанням, ініціативно мобілізувалися до Держспецзв'язку, до Міноборони, до Збройних сил України. Це було їх бажання, їх вибір, як і всіх нас, захищати батьківщину. То краще не вірити всім, а довіряти тільки офіційній інформації, і все. Треба просто, ну, забити на всю цю маячню і жити далі. Аби це відео побачило більше людей, поширте його та поставте вподобайку. Давайте разом вчитися критичному мисленню та жити далі.